як і неймовірне свято для українських мам було проведено школою ICG під назвою «Щаслива мама, щаслива дитина». Завдяки безкоштовним курсам з вивчення чеської мови, діти з України мають доступ до повноцінної освіти в Чеській Республіці. Щасливая мама, счастливый ребенок. Я попрошу поаплодировать. Мы не являемся теми, кто долгие годы организует мероприятия и праздники. Мы не являемся теми, кто долго работает с детьми, пострадавшими от войны. Но мы являемся теми, кто уже почти год повышает уровень знания, образования в Чешской Республике, помогает детям адаптироваться в чешском обществе, научиться общаться с теми, с кем никогда не общался. 15 лет я возглавляю учебный центр, который занимается обучением иностранцев в Чешской Республике. И на протяжении всего этого года, последнего, мы занимаемся адаптацией украинских деток в чешское общество. Занятия відбуваються у три зміни. Є молодша група, де ми зустрічаємо діточок з 3 років до 7. Є середня група, де ми зустрічаємо діточок з 7 років до 13. Є такі діти, які ходять до нас вже третій місяць, їм все дуже подобається. Це проходить у ігровій формі. То ми запрошуємо всіх бажаючих на наші адаптаційні курси. А ще приємна новина для всіх українських мам та українських діточок. По середах до нового року у нас проводиться розважальні безкоштовні заходи для українських діточок. Зимо, зимо на душі, залишай, що хочеш, тільки залиши одну мамину за вікно, одну родину за столом, одну стежину, що до дому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну по носі, що її нема. Атмосферу, любовь, понимание, поддержку намного больше. Да, она сюда бежит на курсы чешского языка. То есть это не просто курсы, это целая жизнь, которую она здесь проживает, и ее поддерживает очень много людей. И чехи, и украинцы, и педагоги. Это очень все профессиональная команда, которая вкладывается на все 100%. И заряжает не только ребенка, а это дает